Чистий четвер і сумська молодь зібралася на Толоку. Відділ молодіжної політики Сумської міської ради кинув клич у соцмережах, і всі ці студенти відгукнулися. Дівчата і хлопці в доброму настрої. Невеликий дощ не став на заваді. Кажуть, допомогти своєму ж місту бути чистішим – це правильно. Обов'язки перед містом. Все ж таки я тут проживаю, і потрібно хоча б трішки підтримувати порядок, чистоту. Самі розумієте, це обов'язок кожного громадянина. Мені дуже сподобалося, який колектив, зібрались люди зі школ, я бачив, з коледжів. Всі дуже кльові, ми там потанцювали, тік-ток зняли, було дуже круто, дуже гарний настрій, дощ не заважає цьому всьому. Ми перший курс поступили і теж хочемо внести свій внесок в це місто, хоч ми самі не... Ну, я сам не з Сум, але я тут навчаюся і буду про нього дбати. Попрацювалося так з позитивною енергією такою, весело, хоч і це доволі брудна робота, але було весело і приємно, що ми внесли вклад і принесли користь. Молодь на Толоці каже, їх ніхто не примушував йти прибирати місто. І від пар ніхто не звільняв. Принаймні, так кажуть студенти-медики. Власне бажання. Хочеться зробити це місто чистішим, внести свій внесок у перемогу. Також прийшов підтримати цю команду для того, щоб місто було чистішим, щоб, так сказати, команду робити все легше, тому ми об'єдналися, щоб навести тут порядочок, так сказати. Колектив молодіжного центру «Романтика» теж на Толоці в повному складі. Кажуть, роботу не прогулюють. Це в нас сьогодні якраз обідня перерва, а зараз ми прийдемо і будемо долучатись до наших молодіжних заходів. У нас сьогодні робочий зум по проєкту, тому ми далі будемо продовжувати працювати. Організатори Толоки пояснюють, цю екологічну акцію назвали «Чисто теж перемога». І таки впорались. Поки наші захисники захищають нашу країну, очищають нашу землю від окупантів, ми разом із молоддю маємо дбати про навколишнє середовище і очищати його для того, щоб комфортно проживати у нашому рідному місті. На горизонті сумський міський голова мав зустріч з військовими, але й студентам обіцяв зустрітися. Очільник сумської громади дякує хлопцям і дівчатам за небайдужість, бажання бути активними і підтримувати рідне місто. Зізнається, сумська молодь неймовірна. Молодь вийшла, підтримала це, побачила цю ініціативу, підтримала, вийшла сама з ініціативи провести таку акцію. Чисто це також перемога. Я дякую їм за таку ініціативу, дякую, що дали можливість до цього долучитися, разом з ними це зробити. Я побачу, яка у нас активна молодь, вона завжди була такою, але вона може все. Вона може і наводити порядки, вона може сьогодні і проводити активні заходи, вона може показувати приклад, вона вже може підтримувати гарні вчинки. І також вона підтримує наших військових. З ними приємно мати справу і приємно робити одну справу, таку потрібну для нашого міста. Місячник благоустрою в Сумах триватиме до середини травня, тому для містян долучайтеся.